вчився в Константинівській гімназії, зараз в цьому закладі зараз знаходимося в актовій залі. В актовій залі це був центр не тільки школи, а був центр села. Тут збиралися на секції на свята. Але я впевнена, що ми її відновимо, вона стане ще кращою, якщо повернуться діти. Спочатку була ще одна плита, зараз йде зима, і звісно, що дощі, і зробилося так, що ще й ця плита впала. Тому от це все ще очікує в зимовий період наші заклади, тому що вони не захищені зараз від снігу, від дощу, від такої погоди. Тому всі зусилля ми, звісно, хочемо, прикладаємо і хочемо, щоб зберегти те, що в принципі можна зберегти. Було більше 50 учнів і на першому поверсі знаходився дитячий садок. Взагалі в громаді і, напевно, в Миколаївській області спортзал найвеликий, тому що там він навіть по своєму приміщенню, по своїй площі може збирати республіканські і взагалі всеукраїнські і міжнародні змагання, тому що йому дозволяла площа. І ми сподівалися, що в майбутньому це буде такий спортивний Константинівка, це буде такий спортивний центр. Люди поприходили із села, просили, щоб допомогли нам позабивати вікна, двері, бо двері повибивані були, позабивали вікна, двері. Ну, чи могли, криша, там два приходи, дві дірки. Люди теж полізли, хто не боїться висоти, позакривали теж, чим могли. Досками, там, піною, клійонками, ну, воно тече. Ну, а спортзал взагалі не змогли нічого не закрити, нічого, то що там розбитий спортзал. Ну, а так позамітали, повимивали, ну, треба ж спасати, що ж ми будемо чекати. Зараз Первомайський ліцей після перепрофілювання. Тут навчалося 460 дітей. На сьогоднішній день їм нема куди повернутися, ні в домівки, ні куди повернутися в шкільну домівку. В Первомайській селищній раді налічується 13 закладів освіти. 7 із них – це заклади загальної середньої освіти і 6 – це заклади дошкільної освіти. Враховуємо 2 навчально-виховних комплекси, там, де був і садок, і школа. Що говорить на сьогоднішній день, то всі заклади загальної середньої освіти, так і заклади дошкільної освіти, всі зруйновані або пошкоджені. Буквально 10-го числа ми вийшли з території, наша громада вийшла з території бойових дій, але деякі вже заклади, деякі починають працювати в плані прибирання, в плані забивання вікон, там, де що можна зберегти, ми зберігаємо. Але, звісно, ми маємо надію, що освіта повернеться. Повернеться саме сюди, в центр, тому що Первомайськ вважався центром громади. І тут налічувалася саме більша кількість дітей. Мало того, що вони пошкоджені, наприклад, в Білозірському закладі загальної середньої освіти знаходилися окупанти, і там винесено було абсолютно все.
Ми звертаємося до всіх організацій, що заклади, що відділ освіти, звертаємося до всіх організацій за допомогою. Ми хочемо, щоб в зимовий період просто накрити, позакривати все, що можна, щоб весною, коли була змога все це ремонтувати, щоб все-таки ми щось залишили, щоб не все попадало. Тому що дахи в дуже жахливому стані, все опадає, стеля валиться, дощ, сніг. Ми розуміємо, що нам потрібна допомога для того, щоб зберегти заклади в нашій громаді.